Як виглядає безвремінник літом? Вигляд у нього, звісно, не з лучшого, тому що в нього листя вже, ну, якби ви ж знаєте, да, що безвремінник – це осіння квіточка. Вона з весни пускає листочки, отак просто листочки, потім вони сходять, висихають повністю з землі, зникають. І десь на кінець серпня, начало вересня починають виходити із землі такі лавандового кольору. Ну, у мене лавандового, є різні кольори. Це в мене, до речі, я так наче як сердечком посадила. Виходять такі крокуси осінні. Ну, кажуть осінні крокуси, кажуть, ну, назва в нього безвремінник і ще якось там офіційна його назва. Я забулася. Бажаєте замовити червону ікру чорної щоки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також різноманітні квіточки на опт і поштучно.